вітання. Час новин на телеканалі «Віта». Про інформаційну картину дня, що минає, я розповім вже за мить. У 2017-му українці менше платитимуть за світло. Вінниччина з бюджетом на наступний рік. Четвертий Вінвей почали обкатувати. Транспортні компанії випробовують новий Вінвей. Це четвертий трамвай, який зібрали на підприємстві. Вагон тільки но з конвейера, але на маршрут поки не виходить, допоки не обкатають. На одному із перших випробувань побувала Олена Гук. Це перший з чотирьох модернізованих трамваїв, який майже вдвічі коротший за своїх попередників. Його довжина 16 метрів. Вагон створювали 3 місяці. Розповідають, багато часу пішло на процедуру закупівлі системи управління, яка кардинально відрізняється від старої. Зараз все на мощних польових транзисторах, обладнання нове, закуплене в кращих європейських фірмах. В якості донора використали старий списаний трамвай, який експлуатувався ще в 70-х роках. Щойно новий Вінвей зійшов з конвеєра і готовий до випробувань і тестувань. Новий Вінвей зараз вирушає у свою першу поїздку. Щоправда, вона коротко тривала, бо випробовувати трамвай будуть саме на території трамвайно-транспортної компанії разом із працівниками. Власне, тими, хто чаклував над цим трамваєм, ми зараз також спробуємо проїхатися у цьому трамваї. Новий Вінвей не має дзеркал заднього виду, замість них – відеокамери. Зображення з них передається на монітор, що вмонтований на панелі перед водієм. Так зручніше і безпечніше, кажуть розробники. У вагоні 24 сидячих місця, загалом розрахований на 120 чоловік. Трамвай має низьку підлогу і висувний трап для візочників. Теплий, утеплений сидіння. Зручно їхати. Я люблю, наприклад, місце тут плацкарт. А чому? А ніхто не мішає, мимо тебе не ходять, можна на спину спертися. Знаєте, як в тому фільмі, так сіла би, сиділа і сиділа. Але останнє слово за представниками науково-технічного інституту. Місяць вони тестуватимуть суперсучасний вінницький трамвай. Буде проводитись всі ходові якості цього вагона. Будуть в першу чергу грівна система перевірятися, будуть перевірятися двері на закриття-відкриття, будуть перевірятися світові прибори і взагалі система роботи даного вагона. У програмі випробувань ще одна процедура. Вагон мають перевірити на здатність працювати в режимі повної загрузки. Вагон вміщає 120 пасажирів. Відповідно, йде розрахунок на 70 кг на пасажира. І відповідно, ця маса, там 8-400 кг, ми десь 9 тонн піску загружаємося в мішках. У нас є цей пісок вже заготовлений. Він заноситься в салон, загружається. Тут же у нас є полігон на території трамвайного депо. На цьому полігоні розганяється до відповідних скорості там 20, 30, 40, 50 кілометрів. Відповідно, для кожної швидкості є тормозний шлях. Шлях залежить ще і від погоди, чи суха погода, чи як сьогодні мокра погода. І все це розраховується. Після тестувань вагон ще обкатають всіма маршрутами. І тільки після цього він возитиме вінничан. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Бюджет області затвердили, хоч за останні кілька років він значно скоротився, але баланс, кажуть, є. На наступний рік депутати передбачили підвищення мінімалки, збільшили фінансування спортивних закладів, виділили гроші на програму житлового будівництва та ґрунтовно взялись за охорону довкілля. Вінницька область з бюджетом. Депутати на останній в цьому році 13-й сесії затвердили головний кошторис, а це майже 8 мільярдів гривень. За словами директора департаменту фінансів Миколи Копачевського, бюджет збалансований. Враховує запровадження з 1 січня мінімальної зарплати у розмірі 3200 гривень. Основним джерелом доходів є податок на доходи фізичних осіб. І цей наш обласний бюджет в поточному за 2 роки скоротився 2,5 рази. І ми тепер в рамках цього охоронного бюджету, який ми маємо не 60% ПДФО, а 15%, повинні так збалансувати наші податки, щоб за рахунок економії знайти програму аналогічного будівництва, українська газета, українська книжка, підтримати наші обласні заклади. Багато питань у депутатів виникло щодо фінансування освітньої галузі. На наступний рік на неї виділили 500 мільйонів гривень. Обранці серед іншого вимагали звіту директора департаменту освіти щодо розслідування цьогорічних закупівель оргтехніки у школи кількох районів. Там, мовляв, комп'ютери та мультимедійні дошки придбали за завищеними вдвічі цінами. Половина з цих речей
особливо ноутбуки, так і не було 4-го місяця привезено. Начальнику відділу освіти Багрію було оголошено догану. За порушенням у веденні бухгалтерського обліку документів начальника відділу освіти Хмельницької райдержадміністрації Жука Андрія Артуровича зобов'язано притягнути до дисциплінарної відповідальності головного бухгалтера. На даний час ще тривають перевірки у Тульчинському, Тростянецькому та Черновецькому районах. Стурбовані депутати й тим, як розвивається в області малий та середній бізнес, а також низьким рівнем оплати праці. У проєкті рішення на 2017 рік 82% обласного бюджету складає податок з доходів фізичних осіб. Мова йде про рівень оплати праці. Так, за результатами січня-жовтня 2016 року Вінницька область займає 13 місце в Україні. Ми на 20% нижче по рівню оплати праці, чим середні показники по країні. Незважаючи на доволі скромний кошторис на наступний рік, у ньому, зокрема, передбачили гроші на житлове будівництво за програмою «Власний дім». На це спрямують 104 мільйони гривень. Також на сесії обранці наклали мораторій на суцільну вирубку лісів у межах природозаповідного фонду області та надіслали звернення до міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака, в якому просять посприяти реконструкції очисних споруд. Ціна питання – понад 800 мільйонів гривень. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». А тим часом Швейцарське бюро співробітництва в Україні допомагатиме Вінниці розвивати велосипедну інфраструктуру. На це закордонні партнери виділили 7,5 мільйонів гривень. Проект реалізовуватимуть впродовж 2 років за 4 напрямками. Зокрема, впровадять муніципальний велопрокат, створять 30 велопарковок, велошколу. А також закуплять двоколісні для працівників мерії і комунальних підприємств. Сьогодні це не тільки модно, але це корисно для здоров'я. І я сподіваюся, що ми спільно зробимо так, щоб повага водіїв до велосипедистів і навпаки була зворотньою, і щоб у нас мінімальна була травматизм, щоб у нас дійсно були європейські велосипедні доріжки. До Вінниці на лікування доставили 12 бійців. Талановита вінницька молодь отримала стипендії міської ради. На Старому місті встановили найвищу дворову ялинку. Топ-новиною останніх 2 днів стала інформація про націоналізацію Приватбанку. Українці здебільшого з осторогою поставилися до цього кроку, адже не знають, чого очікувати від нього. Та й фінансові експерти з обережністю роблять прогнози щодо майбутнього банківської системи, зокрема, що стосується валютного курсу. Тож, які ризики несе для економіки перехід Приватбанку в державну власність, спробували розібратися наші кореспонденти. Націоналізація в ринкових умовах – малопопулярний захід, кажуть експерти. Інформація про поглинання державою найпотужнішого банку країни спровокувала шалений відтік грошей з фінустанови. Щодня українці знімали по 2 мільярди гривень, каже керівництво банку. Такого не було навіть у період найактивніших бойових дій. Щоправда, ажіотаж тривав недовго. Банкомати у Вінниці працювали у звичному режимі. Черги хоч і були, але незначні. Проблем під час розрахунків карткою в магазинах теж не було. Нет ни одной платежной инструкции, которая бы не была выполнена. У нас есть деньги на корреспондентских счетах, как долларовых, так и евровых. Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать, с банк еще ни копейки никуда не дал. Українцям нема чого боятися, переконує і голова Нацбанку Валерія Гонтарева. У неділю проти ночі уряд приймає рішення про націоналізацію банку, а вже вранці очільниця НБУ скликає прес-конференцію. Ми розуміємо, що ситуація навколо настільки великого банку хвилює не тільки його клієнтів, але й кожного українця. Чи не прискориться зростання цін в країні? Чи не відбудеться значна девальвація гривні? Це запитання ставить собі кожен громадянин нашої країни. Тому ми хочемо запевнити, ми запевняємо, ця ситуація під контролем. Та якщо офіси Привату не штурмували вкладники, то курс гривні вже до кінця дня таки похитнувся. Експерти валютний стрибок пояснюють просто. Зараз на такі великі події, як націоналізація найбільшого банку України, звичайно, люди хочуть заробити гроші і роблять спекуляції на курсі валют. Скоріше за все, прогнозують фахівці, валютний курс стабілізується. Однак після нового року девальвації гривні та інфляції не уникнути. И 27 гривен за доллар, конечно же, не будет в следующем году, а будет, наверное, в районе 30 гривен за доллар. Инфляция 8% в следующем году однозначно не будет.
Если раньше мой прогноз был 11%, то после того, как положили приват, это может быть и выше 12%. Сценарію з відтоком депозитів з Приватбанку також не можна відкидати. Однак, за словами експертів, всі ці ризики – ніщо в порівнянні з тим, що держава взялася вирішити проблему найбільшого системного банку країни. Компліменти Києву посилали навіть за кордону. Вітаю вас із цим важливим та сміливим рішенням націоналізувати Приватбанк. Це рішення має призвести до того, що всі банки в Україні працюватимуть у однакових умовах. В ЄС пообіцяли не залишати Україну без фінансової допомоги. За виконання вимог МВФ країні пообіцяли більше мільярда євро додатково на стабілізацію фінансового ринку України. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «Віта». Якщо до кінця року відбудеться стрибок валютного курсу, держборг збільшиться. На це погодились депутати у зв'язку з інфляцією. Обранці внесли зміни до держбюджету на 2016 рік. Вони передбачають зростання ліміту зовнішніх запозичень на випадок, якщо курс гривні до долара відрізнятиметься від того, що був закладений у бюджеті на цей рік. Нагадаємо, в НБУ також запевнили, що готові використати міжнародні резерви, якщо зелене суттєво виросте у ціні після націоналізації Приватбанку. Крім того, Верховна Рада додатково виділила понад 4 мільярди гривень місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню. В Україні знизили тарифи на світло. Це відбулось вперше за 25 років незалежності держави. Вже наступного року оптова ціна електроенергії зменшиться на 15%. Зниження буде поступовим. Спочатку у січні на 10%, потім у квітні ще на понад 5%. Це рішення прийняли сьогодні на засіданні комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. До Вінниці на лікування доставили 12 бійців, які постраждали внаслідок загострення в районі Світлодарської дуги. Понад 2 години бойовики намагались вибити українські передові підрозділи із займаних позицій. Поранені перебувають у військовому шпиталі. 2 з них в реанімації. Вчора відбулася аеромедична евакуація. Вперше на моїй пам'яті безпосередньо з лінії зіткнення з військово-мобільних госпіталів. Минуючи передові госпітальні бази, постраждали хлопці, переліт перенесли добре, було 2 госпіталізовані в середньому ступені важкості в реанімаційне відділення. Наразі стан всіх постраждалих стабільний. Буржуйки для бійців від Філарета. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату у Святиві передав 10 калориферних печей українським воїнам. В такий спосіб закликав небайдужих людей наслідувати приклад церкви. Ось вони освячені Філаретом печі, модернізовані та енергоефективні. Вже днями вони поїдуть на схід. В бліндажах холодно, і тому церква турбується про своїх воїнів, захисників. Буржуйки вітчизняного виробництва. Вартість однієї – понад 3 тисячі гривень. Придбали печі за гроші Української православної церкви Київського патріархату. Закликаємо небайдужих людей, підприємців, щоб вони теж слідували прикладу церкви. Буржуйками воїни забезпечені, запевняє військовий Сергій Алексєєв. Однак ті, що є, вже застарілі, а нові, придбані церквою, набагато ефективніші. Ці буржуйки, вони просто більш корисні, тобто вони менше використовують вугілля або деревини, палива для зігріву. Тобто вони простіше, більш економніші і таким чином більш необхідні. В які саме частини поїдуть енергоефективні печі, поки невідомо. Їх розподілятиме керівництво АТО. Ростислава Зарубінська, новини, телеканал «Віта». Кращих студентів, учнів, спортсменів, юних художників, танцюристів традиційно наприкінці першого семестру відзначили стипендіями міської ради. Святкова зустріч талановитої молоді з очільником міста відбулася в театрі імені Садовського. Матеріальне заохочення за досягненням навчання, спорті та мистецтві отримали 359 стипендіатів. Я впевнений в тому, що ви не зупинитеся на досягнутому і будете і надалі гарно навчатися, я кажу, гвинти гвинт науки. І дійсно ви будете є справжніми патріотами нашого рідного міста і нашої чудової держави.
Новоспечені стипендіати зізнаються, запорукою їхнього успіху є наполегливість і важка праця. Кажуть, зупинятися на досягнутому не збираються. Ця нагорода для мене багато значить. Вона дасть мені сили працювати ще краще і старатися отримати ще нові нагороди. Семиметрову ялинку встановили та прикрасили у своєму дворі мешканці однієї із вулиць Старого міста. Новорічне дерево зібрали із хвойних гілок, які прикріпили до спеціального металевого каркасу. Пухнасту красуню прикрасили власноруч зробленими іграшками, а поряд із нею зробили сцену для святкових гулянь. Тож тепер, жартують жителі мікрорайону, до зустрічі Нового року готові. Новорічна красуня за вишки в чотириповерховий будинок з'явилась в одному з дворів на Старому місті. Встановили ялинку кілька днів тому. Сьогодні закінчують прикрашати. Ми вирішили, в принципі, поставити, так як в нас є в Вінниці наша величезна красуня. І вона відкрилась вчора, 19 грудня, і ми так само вирішили на Старому місці поставити нашу ялинку, щоб не їхати туди, а відмічати тут це свято. За головних декораторів – дітлахи. Найменшому – 2, найстарший – 14. Допомагають і батьки. Це ялинка, яка зроблена разом, всім двором. І тому це дружніше стало. А головне, аби зібрати новорічне дерево, жодну ялинку не зрубали. Використали гілки, що залишаються після санітарної чистки хвойних масивів. Гілля і насадили на спеціальний металевий каркас. Його мешканці замовили 4 роки тому. Природа нищиться, і наші батьки не хочуть нищити природу, а беруть просто гілочки і ставляють. Прикраси ж для ялинки зробили власноруч. Усі іграшки пластикові. Вони зроблені з кулю для сухого басейну, тому вони не поб'ються і не зашкодять здоров'ю дітей. Їх на ялинці аж 300. Стільки ж і гірлянд. Чіпляли їх дорослі за допомогою спеціального обладнання. Залазили по цих трубках, що приварені, і там є спеціальний рімень, причіплявся і подавали. Гілки і прикручувались там. В принципі, фізичний такий приємний труд. Малеча двору вже готує новорічну програму. Ігри та розваги під ялинкою. Вона дуже гарна і світиться ночі. А ви прикрашали? Що було найважче на вас? Залазити на гору. Зірку ставити. Мешканці двору кажуть, завжди раді гостям. Втім, попереджають, тим, хто любить наживитися на чужому, надають по руках. У дворі тут багато людей гуляють і вдень, і вночі навіть гуляють. І з цього ялинка ніколи не залишається без нагляду. Цей двір чи не єдиний на Старому місці, де паркуватись автомобілістам – зась. Так вирішили рік тому. А місце, де колись стояли автівки, тепер перетворили на амфітеатр. Ірина Курш, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта». Цим повідомленням ми завершуємо випуск. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Більше інформації шукайте на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі – прогноз погоди. 21 грудня у Вінниці погода хмарна з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах уже ледиця та туман. Вітер західний 3-8 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 9 до мінус 4, в день ртутний стовпчик покаже від мінус 5 до 0.